Купила стару квартиру у 19 років і зрозуміла, що це була величезна помилка. 2 роки тому, коли побачила цю квартиру на фото, одразу подумала, це ідеальний варіант для нашого бюджету. Ми навіть не сумнівалися, що беремо її. Я була впевнена, що переробити старе під себе буде простіше і дешевше, ніж купувати нове житло. Але якось не врахувала, що роботи там буде у мільйон разів більше, ніж здавалося. Ну а що? Я ж не шукаю легких шляхів. Бажаєш дізнатися, як це було і чим все закінчиться? Підписуйся, щоб побачити продовження.